свідомі, хороші громадяни, ми не хочемо розкачувати ситуації, ми не хочемо військових переворотів, ми хочемо змусити президента піти у відставку. Підходьте до своїх адміністрацій. У Дніпропетровській області, в Одеській, де хочете, приходьте. В селищних радах. Ви не думайте, що це все зроблять тих 300-400 військових, які стоять перед Верховною Радою, чи це зробимо ми тут. Зробимо, якщо будемо всі разом, якщо розуміємо, що ця влада знищує, вбиває нашу країну. Так що збираємося всі і до перемоги.